Ремонт за 2 мільярди гривень. У Києві планують реставрувати мостовий переїзд через Дніпро. Йдеться про міст-метро, який зараз в аварійному стані. Тендер на проведення протиаварійних робіт оголосили у Київавтодорі. Поблизу також облаштують причали для плавзасобів та льодорізи. Про мости, метро і не тільки продовжу говорити з Андрієм Вітренком, депутатом Київради, головою постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, доброго вечора. Почнемо з того, що вже минуло півроку, відколи рух метро «Синьої гілки» обмежили, і саме за стільки часу тодішнє керівництво метрополітену обіцяло все відремонтувати і відновити рух. Розкажіть нам, наскільки посунули строки, я так розумію, на якому етапі роботи зараз, ну і, власне, а чому не вклалися в ці строки, що завадило? Дякую вам за запитання. Ну, ви чудово, от ви абсолютно правильно сказали, що в строки не вклалися. Ми, як і прогнозували ще в грудні 2023 року, що ремонт буде як, ну, принаймні там такі складні роботи мають проходити, що принаймні 9 місяців має бути цей ремонт. Що відбувається станом на сьогодні? Сьогодні там повністю розібрали цей аварійний тунель. Зараз укріплюють стіни і навколо нього рідким бетоном. Все заливається. Коли і що буде там відремонтовано і коли це закінчиться, не може дати відповідь на це ніхто. Ані директор департаменту, ані будь-які з керівників міста, ані підрядна організація. Там дуже складна інженерна конструкція, і я сподіваюся, що вони встигнуть, звичайно, до кінця цього року, але прогнози не втішні. Дякую. І продовжуючи тему метрополітену, збільшили інтервал руху поїздів і посилалися при цьому на брак кадрів через мобілізацію. Однак працівники підприємства журналістам розповідали, що це схоже на саботаж зсередини, адже це підприємство критичної інфраструктури. Чи порушувалося це питання в міськраді і який вихід бачать наші депутати? Ви знаєте, жодного разу ані профільний директор департаменту, ані директор комунального підприємства навіть не натякнули в Київраді, що у них якісь проблеми з працівниками. Принаймні, хочу ще сказати, що мені, наскільки відомо, то все керівництво заброньовано, вони вчасно подали свої документи на бронювання своїх керівників. А чому ж не заброньовані тоді водії метрополітену? На це не може дати відповідь ніхто з керівництва цього комунального підприємства. Я абсолютно погоджуюсь з оцінкою, що це схоже на якийсь внутрішній саботаж для того, щоб зробити якийсь, знаєте, такий необґрунтований тиск на суспільство в період воєнного стану. Це взагалі ганьба і неприпустимо, щоб таким чином оформлювали документи. Кабінет міністрів працює 24/7. Всі документи погоджуються. Це підприємство критичної інфраструктури. Тобто, як на мене, це недолугий менеджмент і недолугі управління транспортною сферою в столиці взагалі. Дякую. А міськрада, є ініціатива перевірити, наприклад, кількість заброньованих місць, скільки зайнято, можливо, ще не всю бронь видали, чи немає такого плану? Ви знаєте, ми планували зробити тимчасову контрольну комісію взагалі діяльності комунального підприємства «Київський метрополітен». Але провладні, так би мовити, місцеві депутати, які належать до політичних сил, які мають більшість, це «Удар» і «Європейська солідарність», вони не проголосували за даний проект рішення, і ба більше, навіть надали замість двох там одного кандидата, тому що вважають, що це розслідування зараз не потрібно. Ми ініціювали депутатськими зверненнями ту інформацію і запрос тієї інформації, про яку ви тільки що сказали. Я думаю, що до кінця цього наступного тижня ми будемо мати повну інформацію, що стосується діяльності цього стратегічно важливого для містян підприємства. Інше підприємство – «Київпастранс». Там вільних вакансій робітничих професій 27%. Зважаючи на це все, чи не загрожує Києву транспортний колапс? До чого нам готуватися у столиці? Що стосується «Київпастрансу», то дійсно були такі звернення від керівництва, але вони надходили через профільного заступника пана Поворозника, що вже не вистачає водіїв. І ми були ініціаторами нових навчальних програм, співробітництва з професійно-технічними закладами освіти, які готують водіїв, які готують такі професії, які тим зараз потрібні для «Київпастрансу». Я впевнений, що якщо гуртом це все зробити, то транспортний колапс
транспортного колапсу можна уникнути, але ви знаєте, коли немає навіть постійного керівника на підприємстві, то я дуже боюся, що все так і залишиться в такому стані, дуже жалюгідному, як воно відбувається зараз. І щоб закрити вже транспортну тему, тиждень тому столична влада знову відхилила петицію киян, які люди зверталися з ініціативою, аби відмінити заборону проїзду транспорту під час тривоги. Чому це не враховується? Адже в інших містах, зокрема і в Дніпрі, і в Миколаєві, транспорт громадський під час тривоги все ж таки рухається. Чому це неможливо зробити в Києві? Ви знаєте, ніхто не може дати відповідь на це питання. Вже 6 петицій було киянами створено, всі вони пішли у шредер, як і з усіма іншими петиціями, як і з усіма іншими ініціативами Київської міської громади. Я зі свого боку хочу закликаю киян бути більш проактивними, більш впливати на своїх депутатів і більше впливати своїми зверненнями на київську міську владу, для того, щоб їх питання були першочерговими, а не питання, знаєте, якихось бізнесових інтересів. Ну і хочу ще запитати на завершення про міст метро. У які строки планується його модернізувати? Ну, там проект, як ви правильно сказали, на 2 мільярди гривень. В цьому році виділено лише і забюджетовано лише 200 мільйонів. Тобто я боюся, що це ремонт цього моста буде розтягнути знову ж таки, як і всі інші довгобуди в цьому місті, на декілька років. Принаймні, хоча б хочеться, щоб це не було десятки років, як у нас вже відкривали Подольсько-Воскресенський міст. Але депутати зараз будуть максимально контролювати всі бюджетні виплати. У нас працює тимчасова контрольна комісія, знову ж таки, по використанню бюджетних коштів в період воєнного стану. І ми будемо спонукати, знаєте, керманичів цих підприємств для того, щоб вони робили все можливе і неможливе, щоб кияни мали нормальне сполучення між правим та лівим берегом і транспорт, і які вони заслуговують. Уточнення, а рух гілки червоної метро будуть зупиняти для ремонту? Станом на сьогодні обіцяють не зупиняти, але обсяг робіт свідчить про те, що можливі зупинки, принаймні, автомобільних переходів через цей міст. Я вам дякую, пане Андрію, що знайшли час з нами поспілкуватися. Це був Андрій Вітренко, депутат Київради, голова постійної комісії з питань бюджету та соціально-економічного розвитку.